добрий вечір. І знов тихий вечір у ваших домівках, сподіваюся. Колись ми всі багато чули про стан тут і зараз. Пам'ятаєте, ми купували книжки, шукаючи в них шляхи до нього. Займались з коучами та майстрами, аби тільки віднайти та відчути цю силу моменту тепер. Однак виявилося, що найкраще нас цього навчила війна. Ми зрозуміли цінність кожного дня, що там казати, кожної хвилини. Ми усвідомили, що для того, аби жити гідно тут і зараз, треба просто прийняти все, що було, та працювати над майбутнім. Сьогодні в гостях у «Тихого вечора» ті, хто дуже скоро сам стане нашим майбутнім. Діти з найстарішої української скаутської організації «Пласт», а також подружжя Сергій Середа та мама Ріка. Тихий вечір. Будь ласка, помітьте собі у календариках і не забудьте, 16 грудня відбудеться великий сольний концерт співачки «Мама Ріки» у Києві. Своїм шанувальникам вона подобається теплом своїх пісень, відкритістю і якимось таким ненав'язливим спокоєм. Сьогодні вона завітала до нас зі своїм продюсером і чоловіком, але це одна й та сама людина. Та ви його теж добре знаєте, зустрічайте. Така красива родина, ніби вони зійшли до нас із білбордів з рекламою диванів. Мама Ріка і Сергій Середа. Гаряча кафа і твоя під ковдрою. Дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кафа і ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою. Так, перше питання. Де Давид? З ким Давид залишився? Вам... Це нормальне, правильне мамське питання, тому що в тебе... Скільки діток? Троє. Ми вияснили, що троє. А так. Виглядаєш так, ніби взагалі, ну, я не знаю. Ну, треба, дякую. Да. В нас є безгідні. Ну, що, ну, красотка, що, ну. Просто неймовірна. Наша дитина в шоці, бо вона звикла до того, що... ну, я думаю, що кармічно він вибрав ту родину, він знав, куди він йде. Він знав, на що він підписується. Кожна зустріч з Давідом починається зі слів «Хто ви?». Да. Тому ми... Він з нянею. Він з нянею. В нас є така функція. Я дуже вас розумію, і я за це. Так наша молода якась няня зараз так вийшла, що... Якась, в смислі якась ні, молода. Ні, ну так просто Сергійович нормально вибирав цього няня. Разу няню собі, ну, так? Ну все, що ми там про нянь? Так. А оце, про це варто поговорити. Ладно, я жартую. Настя, в тебе почався тур, і ти офіційно можеш, не знаю, скільки тиждень не міняти памперси, не прибирати. Ти про мене зараз? Так. В дорозі вона ще так молода, і відбуває. Ти чого? Ну, коли ти живеш в автобусах, то там, ребята, ні, ну ти ж все, ти ж поїхала з дому. У мене було так. Все, я в тур. Я, типу, заробляти гроші, я так працюю, це моя робота. Так. Мама працює. Так, да, мама відпочиває. Давайте все називати своїми іменами. Сергію, ти хочеш поговорити про це? Я хочу про це кричати. Він золотий, тому що на вихідних ми няню відпускаємо, переважно концерти відбуваються, звичайно, що субота, неділя. Ти так підлаштовуєш. Так виходить, що Сергійович лишається сам з малим. Так в нас двоє дітей, в нас широкі собачка, це теж дитина. І в нас, коротше, батя, ну просто, я тебе обожнюю. Да, ми з тих сімей... Дайте шуму. Ну, серйозно. Це не часто чують це чоловіки. Це да, ми з тих сімей, які називають собаку дитиною. Да? Трошки. Слухай, хто більше часу проводить взагалі-то з дитиною? Хто з вас? У нас разом, ранки, разом, да. Ранки це святе, в нас тато робить нам сніданки. Я класно пристроїлась, ну серйозно. Слухай, я встаю, ти сніданок розумієш, готовий. Да? Ну я тебе дуже люблю. Так, я. Тебе нема вибору, все, це так. Слухай, є. Навіть я вже його люблю. Так, приїжджай. Нас тобто ти прокидаєшся раніше да? І готуєш сніданки? Всім. Ну, зараз, коли ти це кажеш, це якось звучить, ну, наче трохи образливо. Та це, але... ти не розумієш, це просто, ну, ти виключення з правил, розумієш? Так буває, ну... так буває, да.
Я окремо. Окремо, особисто. Боже, ну просто все. Сергійко. Зараз хотілося сказати про серйозні такі моменти. На початку війни, наскільки ми знаємо, Настя виїжджала, да, з Давідом за кордон. Але ненадовго, але доволі швидко повернулася, вже квітні, в травні. Чи травні, 1 травня ми вже були в Україні. Так, да. Що стало саме тригером? Як ви ухвалювали це рішення? Чи там жалкували через якийсь час? Можливо, був такий момент. Бо це дуже важливо наразі. Я жалкувала, бо я, ну, я просто зрозуміла, що це... Ну, це було рішення, тоді ми всі були в такому стані, і перше, кожна мама думає як? Вона хоче врятувати свою дитину. Тобто це інстинкт, який так тебе просто веде от він, через все. Він тобою керує, так? Так, угу. І я потім зрозуміла, що по суті, ну як жалкували, я просто, мені було дуже важко. Мені було дуже морально важко, бо Сергія... Ти кажеш про те, як ви поїхали. Так. Коли вона виїхала, так. Да, я вже виїхала, я зрозуміла, виїхала, що можливо і не варто було, тому що що я не можу просто пояснити, я виносила йому мозги кожен день. Це було, ну це знаєш, ця історія, коли ми реально ми дзвонили своїм коханим і казали, я завтра повертаюсь, все, завтра ви точно. Казали, що... Я був такий умовний Арістович, 2-3 тижні, 2-3 тижні, це я кожен день, я кажу, 2-3 тижні, 2-3 тижні. Я насправді в якийсь момент так співпали події, що ми жили в моєї мами в Варшаві. Це довга історія, я вже дуже багато разів розповідала, я не знаю, чи варто повторюватися, там, як я пішки переходила вночі кордон з Давідіком в мінус 20, з такою торбою, Давід закутаний в якусь стару ковдру. Давіду ще на той момент просто півроку було. Я з груддю молоко, значить, тут замерзає, все. Це, знаєш, це страшна історія, без яку без сліз неможливо просто згадувати. Але ми приїхали, через 3 країни добрались до моєї мами в Варшаву, вона там вже багато років вже проживає. І кожен раз я розуміла, що я не повноцінна без нього, я не повноцінна там, я мушу бути вдома в Україні. Я хочу бути тут. Тобто я корисна тут, я можу щось робити тут. І мене рвало просто додому. І так співпали події, що... Ну, я мозком розуміла, що це все заради сина. Співпали події, в мене був концерт у місті Замость, здається. Це дуже близько до кордону. І це було там, здається, це... От кінець... Щось там, да-да-да. Ну, таке. Там якесь 20, якесь так. Квітня. І я так кажу, це доля. Це знак. Я вже це з чемоданами тут. Кажу, ми перетинаємо кордон. Він каже, ти божевільна просто. І все. І я б кажу, ми додому. Слухайте, да. Клас. Я оце все слухаю, ви як мед мені в це виливаєте. Це дуже приємно. І головне, що я бачу, що це щиро. В таких випадках часто кажуть, треба народжувати ще. Звісно. Оце розкажи, чи треба. В тебе троє дітей, ти виглядаєш суперсексі. Як воно? Як воно так, от це все? Важко дуже. Я на гліцесіді. Що це, перепрошую? Це заспокійливо. Такі конкретні, так? Ні, ну не конкретні, такі, які можна дітям з нуля давати. Спочатку вони були на гліцесіді. З алкоголем, які можна, так? Ми всі на цьому. І собака, кіт, всі, там, сусіди всі. А я казала вчора, купи біфренчика. Так, друзі, я хочу просто продовжувати тему. Робити все, що можна. Я просто знаю, що ви теж допомагаєте, чим можете. І ще я знаю, що з вами сталася одна дуже цікава історія в Дубаї, про яку дуже хотілося почути, бо я її знаю, але я хотіла б її почути з ваших вуст і наші глядачі також. Ой, взагалі, Дубай – це щось таке, якась паралельна реальність. Знаєш, коли ми бачили анонсувала історію з Потапа. Ні, в мене, слава Богу, інша історія. Бо так, да, анонс такий, в Дубаї, ти так думаєш, так, що ж там може бути за історія? Вася Фролова, мабуть, знаєш, звичайно, так, це наша колега. Вона там, вони роблять все, що можуть, наскільки це можливо, щоб там українців якось докупки збирати. Вони там і допомагають, і донатять, і українські вечори роблять, запрошують українських артистів, щоб співали українську музику. Я взагалі не сподівалася, що дійсно наших українців там так багато, і вони запросили мене на концерт. Я кажу, супер, це гарна ідея, звичайно, я можу приїхати, але я розумію, що в Дубаї, мабуть, також люди мають змогу трошки, якби... Не найбідніші, давайте так, будемо називати. Просто називати речі своїми іменами. Да. Да. Ну, да, там да, є, да. Є звідки взяти і задонатити. Я кажу, чуваки, приїхати туди без мети щось назад привезти хлопцям нашим, ну, напередодні. Так, якось, да. Якось не по-християнськи, угу. Це так не працює. У нас є друзі, вони зараз в 3-й окремій штурмовій бригаді. І ми їм стараємось от прям
конкретно їм допомагати. Я їм телефоную, кажу, що вам треба? А вони збирали на якийсь дуже великий такий дрон, який коштував там 2,5 мільйона гривень, там з кучі всяких там плюшок. От він коштував таку суму. І вони кажуть, ми збираємо на цей дрон. На один. Да, на один. Ми хоча б на один ми збираємо. От нам треба, типу, там якась сума грошей. Я кажу, відправте нам щось, Настя поїде в Дубаї, зробить там аукціон і виручені кошти вам привезе туди. Вони нам відправляють прапор, підписали там всі, він такий, ну... Це безцінний прапор, да. Тому що це наші артефакт. Хлопці, це, по суті, безцінна річ. Тому що то, що вони там роблять зараз, це неймовірно сильно. І я з таким трепетом, значить, це все взяла з собою, значить, приїжджаю на такому, на впевненому, кажу, значить, Вась, дивись, ми робимо аукціон після концерту, всі донатять, і ми збираємо пацанам на дрон. Я кажу, є один маленький нюанс. На державному рівні в Дубаї заборонені всі аукціони. Це треба... Тобто це взагалі не... Це як, ну, як злочин. Да. Тобто ти повинен пройти 150 процедур через тих шейхів. Коротше, це майже неймовірний процес, він майже ніколи не підтверджується. Тобто тобі добро дадуть, якщо через рік, і на тому дякую. Я в сльози, звичайно. Я розумію, що ну, це так не працює. Ти не можеш просто повернутися додому. Ти вже, якби, ми з хлопцями поговорили. Ну так, позвонити, ну, сказати, так, пацани, так. Сорі, не вийшло. Да. Класно, що вони нам так не кажуть. Да. І ми теж не маємо права так само так робити. Знаєш, я вважаю, що всі зустрічі в житті не випадкові. Інколи, навіть не інколи, а зараз так складаються обставини, що кожна людина в твоєму житті, вона приходить в правильний момент, от абсолютно, от коли це потрібно найбільше. Відбувається наступна історія. Аня Риброва. Дружина Сергія Риброва, так. Нашої легенди футболу. Так? Ну, тут навіть нічого не треба говорити, ну, всі знають, про кого мова. Вона каже, я хочу запросити вас на інтерв'ю перед концертом. І вона дивиться, а я в стані просто в сльозах сижу. Вона, що сталося? Чому? Я кажу, от така то історія, ми приїхали, і ми розуміємо, що ми повернемося додому з пустими руками. Що відбувається далі? Увага. Аня каже, дайте мені, будь ласка, час до вечора. Мені треба зробити кілька телефонних дзвінків. Треба порадитись з чоловіком, скажімо так. Так. Свята фраза. Після інтерв'ю дзвонить Аня і каже, навіть не дзвонить, ми вже були на зустрічі, вона каже, я поговорила з Сергієм, він порадився зі своїми хлопцями, з Зінченко, Яремчуком і Ярболенком, наші футболісти, неймовірні. Вони вирішили скинутися і викупити офігеть! У вас прапор за 2,3 мільйони гривень. Так. І ми просто... До сліз, я просто навіть зараз не можу про це спокійно говорити. У мене просто падає, я в шоці, уявую собі просто клас. Це. 2 мільйони 300 тисяч гривень. І я кажу, як так відбувається? Це приклад того, як українці згуртовуються в один момент. Це приклад того, як українцям пофіг, що десь заборонені аукціони. Да. От, власне. Да, і ми за ці кошти, скільки ми придбали всього? Ми ж там по знижці знайшли в Польщі. Це історія на клас. 10 випусків. Факт в тому, що швиденько, нам вдалося купити не один дрон, а 5. 2 таких ударних, як вони хотіли. Просили, ага. І 3 ще додатково маленьких, але за цю саму суму. Це теж через те, що є добрі українці в Польщі, які намутили якісь там знижки, щось там зробили. І хлопці були просто, вони були дуже задоволені. І потім вони нам вже відправляли відео, як ці дрони виконують свої завдання. І гасять русню. Так. Це супер. Ну, я знаю, що наче затвердили цей момент. Розкажеш про дзвінок? Є ще продовження цієї. Ну, це паралельна історія з цією. Настя вже повернулася з Дубаю, ми вже запустили цю всю історію. Треба було ці дрони замовити, поки їх там з Польщі мали доставити. Але про це вже, ну, якби він ішов, але ми нікому про це не казали. І у Насті разом з нашою подругою Колою є спільна пісня, яка називається «Люди». «Люди». І ми, коли монтували кліп на цю пісню, ми подумали, що було прикольно взяти якісь хроніки, повставляти у відео хроніки. І ми знайшли відео, де така дуже приваблива така жіночка, вона стоїть жіночка, з автоматом, вона стоїть. У нас є фото. Красуня, так. Ми не знали, хто це, ми просто подивились такі, блін, прикольно. І ми вставили це відео.
вийшла пісня, проходить там кілька тижнів, мені телефонує незнайомий номер. Алло, доброго дня, я у вас в кліпі знялась. Я такий, в якому кліпі? Хто це? Ну, пісня «Люди». Я вам зараз відправлю в месенджер, ви подивитесь. Вона мені от саме цю відправляє фотку. На виключений телефон. Да. Я такий, не пали контору. І я такий, типу, да, передзвонює, да, я кажу, я зрозумів. Я ж думаю, вона зараз каже, хто вам дозволив це брати? Ага. А вона каже, мені дуже приємно, що ви взяли мою фото. Ми робимо благодійний концерт, чи могли б ви виступити? Я кажу, слухайте, ми взяли ваше фото без дозволу. От все, що скажете, все можемо. Супер, ми приїжджаємо. Десь там це було, неважливо. Настя виступає і каже, нас сюди покликала Олена така-та. От саме наша ця Лінка. Олена, можна вас запросити на сцену? А там багато військових, а ми навіть не знаємо, що це за захід. І йде Олена по формі. Я не знаю по погонам, як, але я розумію, що вона явно, ну, там ранг якийсь такий ранг. Да. Да. Її всі там, там чуть ли не стоячи хлопають. Ого, мене щось мурашить прямо. Ми такі, ні, хто це, блін? Вона підходить, вони там одна одній дякують на сцені. Я ж я ридаю, я її обнімаю цілую. Все нормально, Настя ридає. Я ридаю. І тут там вона каже, ну пішли, я з вами в гримерку піду. І ми, поки ми йдемо в гримерку, вона... А в неї така енергетика, їй відмовити неможливо. Знаєш, тобто вона мене так веде мене так під руку і каже, дякую вам за дрони. Вони ніхто ще просто про них не... Ніхто я кажу, не знає. Про які дрони? Ну, типу, дурачка включаю такі, а які дрони? Вона каже, ну ті, що з Ребровим. І ми в цей момент, ми заходимо в гримерку, і я кажу, а звідки ви знаєте? Вона, ми в ГУР знаємо все. І я такий, понятно. Це майор ГУР? Неймовірно, просто серйозно. Да, це Олена. Ну ми дружимо, да. Ми дружимо. Вона нам такі історії розповідала, але це просто в нас в Україні дуже багато є героїв, не тільки чоловіків, і жінок, і які виконують якісь, ну, космічні речі. Нелюдські, да, речі вони роблять. Ми про це все дізнаємось вже після нашої перемоги, але треба пам'ятати і цінувати те, що поруч з нами в наш справжні час живуть. Супергерої. Да, це просто титани. Да. Так, я думаю, що навіть до того, як ця програма вийде, Олена вже нас дивиться. Да, вона монтажеру вже скинула, що вирізати. Давайте повернемося до дитячих історій. У нас рубрика «Дорослі дитячі історії». Перед вами лежать картки, ви по черзі тягнете ці картки, на кожній написане слово. Ага. Ви розповідаєте батьківську якусь історію про дітей, яка пов'язана з цим словом. Все да. Дуже просто, поїхали. Я думала, на досвіді ти перше почнеш, на тебе твоє. Але показується слово. Бабусі, дідусі. Бабусі, дідусі, да, ну щось про... Ваня питає нещодавно, мам, а де твій, де дідусь Юра працював? Ну, це мій батько. Про мене. Я кажу, ну, він руду видобував, залізну. Руду! Отакі очі. А я так, так, сам! Я кажу, ну, як ні, з друзями. Він, кіркой! Як в Майнкрафті! Ну, тобто, він думав, що так. Ну, я йому кажу, та ні, ну, це такий, це металургійний комбінат. А бабуся де працювала, Надя? Я кажу, а бабуся у Ощадному банку працювала. Там, де гроші? Я кажу, там, де, так. І що, це в неї було стільки грошей? Ну, не в неї, а в банку. О, клас! Оце такі цікаві були професії у твоїх батьків, не те, що в тебе. Таке може скластися відчуття, що я готувалася, але ні. Давай, тягни. Поїздка. Як для тебе прям, да? Підтусували.
про благодійний тур в Європі, як ми їздили з дитиною. Ми ж родики такі, знаєш, добрий вечір. Ну, це от ми. Ні, ну всі ж, да? Всі ж думають про те, як, чим ми можемо бути корисні, так. Як ми можемо ще допомогти. І в якийсь момент ми такі думаємо, треба, ми бачимо, що всі їздять в Європі, збирають гроші, тому що, ну, дійсно, там це було в якийсь момент легше зробити, ніж і швидше. Зараз вже в Україні, тут, звичайно, розвинулася ця вся історія концертна благодійна, тому ми вже тут. Зараз в Україні швидше зібрати. Так, да, вже легше, да, тут. Да. А тоді минулого літа, не цього минулого, ми погнали з річною дитиною, Давідіку виповнився рік, він ще на груді, на молодці. Ми поїхали в тур Європи, ми накатали за 2 місяці майже... Я не пам'ятаю, ну там щось якась... 13 чи 14 тисяч кілометрів машиною. Якась там... Ви машиною поїхали? Ну, організатори ж, вони як кажуть? Ну, треба, ми там можемо дати якусь певну суму, чи ми плануємо зібрати стільки, і ти ж думаєш, як можна мінімізувати витрати, щоб більше грошей привезти. Ну, так, і ми так. такі, їдемо своєю машиною, там беремо тільки звукача, нікого більше з собою не беремо. Ну, щоб все це мінімізувати. Бюджетно, да. Але є маленький нюанс. З нами, що була річна дитина. Уяви собі, кожен день переїзди. А саме прикол в тому, що Давідич кайфував більше від всіх. Чувак на сісті висить, в нього все нормально, він, мама, погнали. У нас там готелі якісь, десь ми жили. Тато кожні 3 години на трасі відкриває багажник, міняє дитину. Нас, стоїть. До речі, тато ну, це міняє дитину. Це ж зручно, коли ти багажник любить. Відкриваєш і там міняєш дитину. Не дитину, а памперс дитини. Ну, памперс, так. Да. Да. Там Сергій, багато дітей. Ми Сергій це взяли. Називає «міняє дитину». Міняє дитину, так. Да. З іншим запахом вже. Міняє жінку, міняє дитину, так. Але насправді... Насправді, він тримався дуже достойно. Ми розсипалися, ми встигли за цю поїздку захворіти ковідом, ми встигли розбити машину. Попали в аварію. Попали, да. в аварію. Слава Богу, всі живі, здорові. Але є нюанс. Да. Є фінал цієї історії. Ми вже там збирались їхати додому, і нам телефонують, ну теж все наші спільні знайомі. Ну, не буду казати ім'я, дівчинка. Нам телефонує дівчинка, одна наша спільна знайома, каже, дивіться, ми робимо благодійний матч футбольний. Ліга чемпіонів. Ліга чемпіонів. Хочемо, щоб ви заспівали гімн, щоб Настя на стадіоні заспівала гімн. Чи можете ви приїхати? Ми такі, да, давайте. Вона каже, там якесь місто, я не пам'ятаю, десь в Польщі було. Лодь, здається. Лодь. І ми приїжджаємо туди, уявіть собі, стадіон, через там півгодини там буде матч Ліги Чемпіонів. Ми заходимо, нам дають там не гримерку, а роздягалку. Одну з, ну як там, типу, команди, де роздягаються, нам дають одну з роздягалок, щоб це наша, типу, гримерка. А Давід маленький, йому все цікаво, а там вже команди піднімаються на поле. Вони стоять в цьому підтрибунному приміщенні. І Давід, щось ми відволіклись, на секунду. Він відкриває двері. І повзе туди до команд. А там стоять, ну як футболісти, як ви собі уявляєте, з дітьми, вони стоять, все, в них там через 3 хвилини вихід на поле. І повзе дитина, просто поміж ногами. Вони всі такі, що відбувається, хто це? І, ну, тато біжить, вибачайте, пацани, тут дитина. І ми кажемо, це, вони впізнали Настю, футболісти, там Динамо грало. Посміялися, да. Вони посміялись, ми кажемо, це вам на фарт. І що ви думаєте, той матч Динамо виграло. Так. Перемогло і пройшло далі. Да. Так, що я? Що це йти, тільки Йор? Буде третя картка, я не знаю. Це була помилка, що ви запросили. Ну, в нас спільна. Ми це зрозуміли давно. Дитяча філософія. Дитяча філософія – це наче якісь нові курси від Арестовича. Дитяча філософія – це... Ну, ми от були в гостях і у Наташі Гаріпової, до речі. І, ну, як ти приходиш там, да, і діти їдять цукерки. Цукерки. Я вирішила їх погодувати вечерею і кажу Вані. Ваня так сидить, я кажу, якось сьогодні про Ваню. Я кажу, будь ласка, не наїдайся цукерок перед вечерею. А він каже, а я не наїдаюсь. А я кажу, так, ну і слава Богу. А він каже, слава мені. Я кажу, опа. А ти що? Кажу, Бог? Він, а хіба я для тебе не Бог? І не посперечаєшся. У мене Нікіта теж, він такий, ми сидимо з ним, він каже, тато, а чого час іде, а ми сидимо?
Побігли, каже. А прикинь, ви задумали? Ну, класна фраза. Прикольно. Час іде, а ми сидимо. Ми статичні, а час плине. Давай щось. Давайте. Метод виховання. Клас. Метод виховання. До речі, метод виховання. Да? Ну, ми визначили, з яким методом виховання в нас ростуть діти. Мені колись дуже сподобалась одна фраза. Коли народжується у будь-якій тваринній зграї дитинка, тваринка маленька, маленьке вівченя, маленьке тигриня, то не зграя підлаштовується під дитину, а дитина підлаштовується під зграю. Тому що вона прийшла в цей уклад. Певний кодекс правил. І вона підлаштовується. Боже, можна я тебе? Будь ласка, I love you. Та облик, це дуже мудро. Це дуже мудро, так. А мені здається, що з вашими графіками головне, щоб ваша няня визначилась з методами виховання. Да, щоб няня підлаштовувалась. Да? Ну, в цьому є, правда, тому що ми до недавніх пір Давид лягав спати о першій ночі, там, в півдругої ночі лягав спати, і наші батьки, вони, типу, вони... Ви що? Ну, ви взагалі, ви, ну, розумієте, що? А ми собі любимо поспатуськати до 10-ї, знаєш, ну, типу, ну, а чого, ми разом собі встали, поки тудим сюди. Ну, справа навіть не в поспатуськати, ми ж працюємо, і ми... А мені поспатуськати, ні, я просто, це люди, я встаю о 8-й, о 7-й. Я годувала дитину рік і 4, я можу поспати. Тобі поспатуськати. Поспатуськати. А вже Але вже є, в мене вже є... Хто рожав? Та, ні, я буду це чути, мені здається... Я до сих пір не виспав, дивись на ці очі. Смішно, що вони прийшли такі, ми так любимо. Поспатускайте, щоб наступна картка вже була. Наступна просто драка почнеться в нас тут. Слухайте, ви поняли, що метод виховання – це не наша карточка. Єдине, що ми змогли устаканити за малому, скільки, 2,3? Скільки там йому? Накиньте якісь цифри. Бо я все проспатускала. 17. Проспатускала. Хороша мама 17, така, да. Молодець. Настюшка, я, єдине, що ми устаканили, що в нас тато поганий поліцейський, а я хороший. Це єдине, що ми вирішили. Ні, ти розумієш, тато готує, тато міняє, але тато поганий поліцейський. Я жалію, він свариться. Якщо в наступній карці не буде слова «аб'юз», то значить... Я пропоную закінчити на цій карці. Я так не спотускати, так. Давай, я спочатку, давай. Ну давай, Настя, дякую. Це тобі. Боже, дякую. Сергій допомагав обирати. Я хочу, що заганяють просто. Це ще й поганий поліцейський. Ти мій герой, по частині батьківства. Я думаю, що ви розумієте, що ми не могли відпустити Настю без пісні. Це вам. Неймовірно, дякую за запрошення. Я дуже буду вдячна, і ми всі, якщо ти нам заспіваєш, але спочатку фото буде. Буде і анонс. Друзі, ми запрошуємо всіх на сольний концерт «Мама Ріки» у клубі «Беліта» 16 грудня. Фоточка. Дякую. Можна отут фоточка. Фоточка. Отут. Після музичного номера до нас у гості завітають скаути з відомого скаутського клубу, українського клубу «Пласт». Тому я не раджу перемикатися. Дочекайтеся. А зараз спеціально для тихого вечора Настя заспіває пісню, яка повністю змінила свій сенс від моменту написання до сьогодні. Ви зараз послухаєте і зрозумієте, про що я. Останній день. Мама Ріка. Якби це був останній свій день, кого б ти пробачив, кого б набрав, з ким розділив би все, що ти мав. Чи жалкував, що батькам збрехав, би це був останній твій день? Чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав, рідний за руку тримав, якби це був останній твій день? Скажу, коли почую, що зозуля вже не кує,
що я серцем своїм відчую. Ще радітиму тому, що є. Захопили би варт, рахунки карт, образи сварт, підлі гострі жарт. Останній день не існувало би матеріально. Встигну тебе поцілувати коханого у спальні. Піти до тибетків, сказати пару слів. Послухати птахів, звернути увагу на спів. Поцілувати сина, подякувати Богу за все побачене, за пройдену дорогу. Кого б ти пробачив, кого б не брав, з ким розділив би все, що ти мав. Чи жалкував, що батькам збрехав, якби це було останній твій день. Чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав, рідних за руку тримав, якби це було останній твій день. Знаєте, зараз, мені здається, ми вже добре усвідомлюємо нарешті все, що сталося з нами. Це наслідки певних хибних минулих суспільних рішень. Це наслідки історичної безграмотності, неуважності до себе, як до окремої нації, та пропущених важливих розмов з рідними. І для того, щоб це не повторювалося знову, у нас є один вихід. Ми можемо передати свій досвід дітям, виховати в них цінності, на які вони зможуть спиратися, зануритися в історії нашої країни. І сьогодні у нас в гостях саме такі люди. Найбільша та найстаріша українська скаутська організація «Пласт», що налічує тільки в Україні понад 7 тисяч людей. І деякі з них сьогодні вже поспілкуються з нами, а саме Кін Альмарта, Сологуб Владислава, Спіжова Катерина, Оленський Максим та пластова виховниця Филимонова Руслана. Ей, Скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля Христу, наче в небо ножі, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що можу знайти, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що можу знайти. Слухайте, ну ви просто фантастично красиві. Ви так кожного дня ходите? Ну, майже. Я не знаю, помітили чи ні, але пластуни вітаються лівою рукою. Так? Є? Є таке? Є, так. Є. А як правильно це робити? Як ви це зазвичай робите? Ну, як? Від серця до серця. Покажи. Ну, як? Як? Можеш? От ми з тобою вперше побачились. От як ми повинні правити? Отак, да? А, від серця до серця. Все, от тепер зрозуміло. Ліва рука ближче до серця. Ліва рука ближче до серця. Добре. Я хочу одразу вас попередити. Можливо, я буду зараз ставити вам трошки, ну такі, на ваш погляд, дивні запитання, але я це зроблю і для себе, і виключно для того, щоб про вас якомога більше дізналися. Тому перше питання, що таке пласт? І як ви взагалі виникли? Офіційною версією саме заснування пласту є 12 квітня 1912 року, коли 40 пластунів склали пластову присягу. Саме поняття пласт, у ньому, можна сказати, є два визначення, якщо так можна сказати. Перше, що це походить від англійського слова «скаут», розвідник. І є така теорія, що пласт це також є, виходить від козацьких часів, бо в козацькі часи були козаки-розвідники, і з цього ми теж взяли, можна так сказати, можна говорити назву пласт. Угу. Так, зрозуміло. А яка взагалі ідеологія в пласті? Яка ідейна організація?
О, так, так. Ідея організації вона складена в... Ну, що головне? Допомагати, допомагати ага. людям. В чому? В справах... В житті. В житті. В добрих справах, так? Да? Так. Угу. От як особисто ти допомагав останній раз? Був же в тебе такий досвід? Ну, так. Я допомагав, те, що ми в посуд за себе. За себе? Ну, сам ми. А за собою? Поїв за собою. І помив посуд? Ну, не залишив там комусь, да? Угу. А за собою помив посуд? Так. Да. Угу. Скільки років тобі? 7. 7. Угу. І ти сам собі так допоміг, да? Ну, да. Ну, мамам і татам. А, ну, мамам і татам. Да. Так, це теж таке дуже, це дуже важливо. Я підхоплю думку. Основною ідеєю Пласту є виховання української молоді на засадах християнства. Тобто ми допомагаємо людям ставати кращими самостійно, допомагаємо їм надихатися, створювати нове і розвиватися з собою. Тобто ви як взірець такий, да? Так. Вони дивляться на вас, надихаються, і їм теж хочеться бути причетними до якихось справ. А кого не візьмуть в пластуни? Так, давай. Макс. Тим, хто не робить добрі справи, хто не розмовляє на російській, а не українській. Ага. А от, наприклад, я прийду. От я прийду. Можна мені в пластуни? Так, звичайно, да? Звісно. А от, наприклад, ти ж не знаєш, чи робила я добрі справи, чи ні. Я ж можу тобі що завгодно розказати. От як тоді бути? Ну, на українській. Ну, це вже добра справа. Те, що я спілкуюсь, це вже добре. Добре, зараховується. А я знаю, що прям пластуни мають щодня робити, бодай, одну добру справу. По Максу вже зрозуміло, що він сьогодні мив посуд. Порешті, які добрі справи ви сьогодні робили вже? Я почну. Мій сьогоднішній ранок розпочався з того, щоб приготувати своїм батькам каву. Це невелика справа, але вона... Дуже добра, повір мені. Це дуже важливо. Так. Це добре. Мене ж чашка випала. Я замріявся такий, і думаю, все, дітей всіх пластуни. Ще хтось хоче поділитися? Давай. Я сьогодні притримала двері своїм батькам аж 2 рази. Ну все. Я хочу до пластунів. А скажи, от то, що ти сьогодні 2 рази ти притримала, тобто завтра ти можеш вже не робити добру справу? Чи так не рахується? Завтра все одно. Все одно треба. Все одно треба. Так, добре. Руслана. Ну, загалом, пласт – це завжди про саморозвиток, і у пластунів є така дуже добра традиція, коли їм в'яжеться хустка, її не зав'язують, як тут у нас є такі шикарні шлювки, називаються такий пластологізм певний, їх зав'язують на вузлик. І цей вузлик символізує якраз таки добру справу, про яку треба пам'ятати. І дуже часто якраз таки новакам зав'язують цей вузлик, і вони пам'ятають, що вони його можуть розв'язати лише тоді, коли вони зроблять свою першу добру справу, вже з хусткою, будучи пластунами. І це для нас служить завжди цим нагадуванням. І коли ми вже розв'язали цей вузлик і маємо тут шлювку, у нас завжди є ще один вузлик на шнурику, який нам нагадує про те, що щодня потрібно повертатися до добрих справ. І думаю, що в часі війни ми всі знаємо, що навіть в будь-якому віці можна робити ці добрі справи, навіть найменші, навіть для наших військових, не лише для тих, хто є пластунами, а просто будь-якої людини. Ми так само збираємо донати, ми так само робимо окопні свічки кожної зими, відправляємо їм смаколики і займаємося гуманітарною допомогою, власне, від нашої організації. Я, чесно кажучи, була несподівано приємно вражена, коли дізналася, що саме пластунам випадає честь нести Вифлеємський вогонь. Так, це вогонь, який запалюють напередодні Різдва, я нагадаю. А хто, як це відбувається? Хто з пластунів має до цього долучитися? Ну, я колись приносила вогонь миру, волонтеру. І я принаймні бачила, ми там його передаємо, співаємо пісню. І в основному я більше нічого не знаю, як це відбувається. Ну, ти вже достатньо розповіла. Так, Владислав. Насправді, на стадії обговорення ми спочатку вирішуємо з гурточком, куди ми хочемо його нести. Іноді це може бути волонтерська організація. Іноді, наприклад, цього року ми з моїм гурточком плануємо понести цей вогонь пожежникам. Я тільки хочу порадити пожежників попередити заздалегідь, що або коли вони побачать дітей, які несуть їм вогонь, вони можуть трошки
стресанути. Я хочу зараз вас попередити. Я в дитинстві, оце питання, яке я зараз поставлю, я його ненавиділа. Але мені дуже цікаво, бо я, ну, скажу чесно, я не часто бачу людей на кшталт вас. Скажіть, будь ласка, ким ви бачите себе в майбутньому? Ну, якщо говорити саме в пласті, то я почала свою виховницьку діяльність з новацтва. І на свої майбутні 5 років, 10, планую займатися виховництвом свого маленького гурточка, яким зараз дівчатам по 6-7 років. А якщо в плані спеціалізації, професії? Ну, якщо спеціалізації, то зараз я саме навчаюсь в коледжі на факультеті фінанси. І в майбутньому, ближчих 2 роки, планую поступити в університет, де я вивчуся, можливо, або на бакалавра, або на магістра, і потім буду допомагати відновлювати економіку України. Дуже ви нам потрібні. Дуже. Щодо професійної діяльності, я бачу себе як журналістку або активістку в українському просторі. В суспільній якійсь громадській роботі. Катя. Я планую в пласті стати хоча б юначкою. Коли, звісно, до них дійду. Так, ти доростеш. Доростеш, дійдеш, ти точно будеш. А от якщо, уявімо, тебе через 15 років, ти вже доросла дівчина, і в тебе є вже якась професія або улюблена справа. Що б це було? Я би хотіла стати ветеринаром в майбутньому житті. Тваринки, так? Да? Це твоє. Макс. Ну, поділись з нами. Я планую бути дизайнером ігор, створити гру, ага. Заробляти на цьому гроші і частину, яку я можу, витрачати на військові, витрачати там на танки, там на різні речі. Я виходить, які потрібні гроші залишаю. А угу. Які мені не будуть зайві. Зайві. Я, угу. Я даю на ЗСУ. Слухай, я бажаю тобі, щоб в тебе було стільки зайвих грошей, щоб, ну, щоб ти навіть не думав. І потрібних, щоб вистачало, бо в тебе ж, певно, буде сім'я, ну, так? Макса, дітей своїх віддаш в пласт? Ні. Ну, да. Я перепутав. Я просто забувся. Та все норм. Дітей віддаш. Якщо хлопчик, дівчинка, всі підуть в пласт. От 2 роки і в пласт. Бо хочеться, щоб хтось і тобі мив посуд. Так. У вас багато оцих відзнак, так? Вони дуже всі строкаті, різні. Розкажіть про них. На правому рукаві ми носимо в милості. А в милості це те, що ми вміємо так сказати. Давай, Макс, давай. Які в милості в тебе? Є в милість такий в милість чобіток. Це мандрівник. Ага. Коли ти ходиш в похід на таборі. Ага. Так. Перший табір і там похід, тоді тобі дають таку відзначку. Так. Після табору. Я зрозуміла, що не до. Так. А ось там ще така людинка. Намальована. Ось це, да, нижня, так. Це що? Це господар. Це ще ти сам робиш всі щоденні справи. Сам за собою прибираєш, все робиш за собою на таборі. А, на таборі. Не вдома. Ну, вдома теж краще. Так, добре. А що тут у вас? Тут відзначки за акції. Ми отримуємо їх після якихось заходів, які ми влаштовуємо разом з іншими пластунами. Моя улюблена – це з СВ, тобто свята весни цього року. На ній зображений палаючий Кремль, оскільки ми влаштовували ватру, де палили дерев'яну, не дерев'яну, а картонну фігурку Кремля. Ага. Тут у мене є відзначка за табір цього року «Шлях дракона». Це за відвідини і допомогу невеличкому притулку з собаками та котами, яким ми привозили їжу, доглядали за ними цілий день. Тут це моя перша відзначка, моя перша акція. Це Шевченкіада, яку ми влаштовуємо на день народження Тараса Григоровича Шевченка.
А останнє – це за марафон писанкарства, де ми розписували перед Великоднем писанки. Я хочу від нас усіх, ми приготували деякі подарунки. У вас, ви класно так розповідали про ваші відзначки, вони всі дуже цікаві. І ми зробили теж відзнаки від нас. Ми розуміємо, що у вас свої правила, можливо... Можливо, ви їх не будете носити, не будете, але на ніколи згадку. Носити, на але згадку. На згадку ми дуже намагалися зробити їх в стилістики, якою ми уявляємо вашу стилістику. Це відзначки «Тихий вечір». Ми хочемо вам їх подарувати. Бо... Так, їх ні в кого нема. Ні да, в кого. Навіть в нас. Навіть нас нема. Дякую. Дякую. Ми не знаємо, дякую. Чи можна вам повісити. Я і батькові подарю, звісно. Бо він теж, я не знаю, ви нещодавно, я так розумію, теж пластун. Вам будь-які відзнаки класні. Друзі, я вам невимовно вдячна за те, що ви сьогодні знайшли час. Я думаю, що це зараховується як добра справа сьогодні, так? Ну, я думаю, що можна. Для нас так точно зараховується, бо ми показали людям таких фантастичних дітей і дорослих. І тепер ми спокійні нарешті за наше майбутнє. Ми дякуємо вам. Можна я попрощаюсь лівою рукою? Да? Від серця до серця. Дуже дякую, дуже приємно. Нехай ваші всі мрії збуваються і плани на життя також. Дякую вам. Що ж, це був останній осінній тихий вечір. Важко передбачити, що нам принесе ця зима, але знайте одне. Як би важко не було нам у відносно мирних містах, пам'ятайте, що є люди, завдяки яким в цих містах дійсно можна жити, і цим людям набагато складніше. Ми маємо бути вдячні їм, ми маємо підтримувати їх і допомагати щосили, робити все, що ми можемо. Саме наші військові побажають вам тихої ночі, а я кажу вам до зустрічі, і вона неодмінно буде. Я в це вірю. Доброго вечора, дорогі українці. Мене частенько запитують в соцмережах, коли очікувати перемогу. От хочу сказати, для вас важливо, що очікувати можна тільки поразку, а перемогу здобувають. На неї треба працювати. Донатьте, ідіть військо, допомагайте як можете, і тоді ми переможемо. Тихого вечора, тихої ночі. Дякуємо всім українкам і українцям, а також волонтерам за те, що разом тримаємось. Гарної тихої ночі! Разом до перемоги! Слава Україні! Любі українці, бережіть одне одного, шануйте одне одного, допомагайте один одному. Знайте, як наші воїни борються зараз у таких тяжких, запеклих боях за нашу неньку Україну, так ви в тилу один одного поважайте. Любіть, допомагайте в трудній, складній минуті. І, будь ласка, не забувайте полеглих наших воїнів. Ніколи пам'ятайте про них. Гарної і тихої вам ночі.